Теж, мені здається, надзвичайно важливо підтримати IT-галузь нашу. Чому? Тому що тут ми маємо вже природні конкурентні переваги. Безумовно, освіта. Фізика, математика, гарна школа, причому Україна була базою для всього Радянського Союзу. І ми сьогодні за рахунок цього ще маємо достатньо серйозні переваги. Ми п'ята країна в світі по експорту продуктів інтелектуальної власності і програмного забезпечення. П'ята. Причому цей показник у нас за останні роки практично кожен рік зростав вдвічі. Причому, якщо подивитися на обсяг, це 1 мільярд за останній рік доларів, то у нас тут і вибору не потрібно великого робити. Хімія – 3 мільярди експорту доларів. Так з хімією ми маємо купу проблем екологічних і всього іншого. І вона не зростає такими темпами. Якщо подивитися навіть на сільське господарство, це близько 10 мільярдів доларів експорту. Тобто сьогодні ми достатньо серйозно з IT-спільнотою і вже працюємо, я не знаю, разів 10 ми зустрічалися над і говорили на ці проблеми. Ми створили спільну робочу групу, в яку ввійшли в тому числі і представники провідних університетів, ректори і Львівської політехніки, і Київської політехніки, і Харківської політехніки, університету Шевченка Київського, і ми вже маємо продукт в вигляді закону, який вирішує як мінімум дві серйозні проблеми. Це який дозволяє значно змінити підходи до навчального процесу в університетах і дає більше самостійності університетам в їх програмах навчання. Але з другого боку, у нас дуже серйозна робота потрібно провести і по, скажімо, оподаткуванню цих компаній. Абсолютно специфічний бізнес. Приблизно 80% витратної частини – це заробітна платня. І як тільки ми залишаємо наші, умовно кажучи, 43% нарахувань, 41% нарахувань на соціальні, відрахувань в соціальні фонди, бізнес зразу стає неконкурентно спроможним. Тобто у нас вибір простий – чи тінізація бізнесу, чи абсолютно виняткові умови, які ми повинні створити для цього середовища.